Якщо б, да, не дивитись на це як на політичну інтригу, а це політична інтрига конкретно між республіканцями і демократами, бо це пас в сторону Байдена, Байден змушений виправдовуватись. По-перше, українська тема домінує в американських ЗМІ зараз через війну. Тобто будь-які. По-друге, розігрів теми з Україною йшов ще з трамповських часів. Єрмак фігура серйозна в українській політиці. Вона, роль її трохи перебільшена, бо ж вважається, що Зеленський начебто працює де? В адміністрації Єрмака. Насправді, навряд чи. Для Зеленського принципово дві речі. Перше – відданість. Він цінує, і будь-який президент би це цінував. Друге – вміння Єрмака виконувати чорну роботу.